завжди мріяла про лавандове поле, щоб було у мене. Але коли стала займатися продажем і вирощуванням самостійно, це, до речі, я сама виростила лаванду, почеринкувала її в корніві, ну так як положено зробити це все, зробила муха. І ці виростила, бачите, вже зацвіла і вже продала. Спасибо вам велике за замовлення. Коли вже стала з цим займатися, бачу, блін, це скільки роботи. І уявляю, як оце в людей, в кого поля, це скільки роботи, але ж яка красота. Да, це лавандочка, це фотозони, це ж, да, це якби наче, можна сказати, можна так гроші заробляти, да, можна заробляти, але треба так пахати, що хо-хо-хо-хо. Тому закачуйте рукава і вперед працювати, продавайте свої квіточки, розмножуйте свої квіти, які у вас є, і просто продавайте їх, і буде вам копійка до... Комошка не носить. Коротше, ви поняли мене. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкраще. Бажаєте замовити мої рослинки на опт або поштучно. І червона ікра чорної щуки теж в наявності. Пишіть.